Доброго ранку, на годиннику 8:05, тож час прокидатися, бадьоритися, заряджатися новими позитивними емоціями та розпочинати новий день. Сьогодні ж у світі відзначають День джинсів та День бажань, тож говорити сьогодні будемо саме про це. Також хочу нагадати, що Україна все ще знаходиться на карантині, тому ці дні краще залишатися все-таки по можливості вдома. Також нагадаю, що згідно з даними МОЗ, кількість інфікованих в Україні станом на 9.00 28 квітня збільшилася до 9410 осіб. З них 239 випадків закінчилися летально, а 992 пацієнти одужали. За добу в країні було зафіксовано 401 новий випадок коронавіруса. Зокрема, в Черкаській області маємо 270 56 випадків зараження. Далі ж я вам пропоную подивитися нашу постійну рубрику «Цей день в історії». «29 квітня відзначають День незалежності Ізраїля, День джинсів, Міжнародний день ветеринарного лікаря, День пам'яті усіх жертв застосування хімічної зброї, Всеукраїнський день футболу та Міжнародний день танців». 29 квітня запам'яталося такими подіями. 1429 року Жанна д'Арк очолила французьке військо і звільнила Орлеан. 1707-го завершилося об'єднання Королівства Англія та Королівства Шотландія в єдину державу – Королівство Великобританії. 1882 року в Берліні почала діяти перша у світі експериментальна лінія тролейбуса, побудована компанією Siemens & Halske. 1897-го британський фізик Джозеф Томпсон повідомив про відкриття електрона. 1918 року на Хліборобському конгресі в Києві за активної підтримки німецького командування гетьманом України було обрано Павла Скоропадського. 1931 року в колишньому Радянському Союзі проведена перша дослідна телетрансляція. 1945-го американські війська звільнили в'язнів концтабору Дахау. 1955-го Центральний комітет Компартії України прийняв постанову про увічнення місць, пов'язаних із життям і діяльністю Тараса Шевченка. 1975-го останні американські війська залишили В'єтнам. Цього ж року в Донецьку введено в дію найглибшу у колишньому Радянському Союзі шахту імені академіка Скочинського. 1990-го у Києві прийнято рішення про розпуск Української гельсінської спілки і створення на її базі Української республіканської партії. 1992-го Національна збірна України з футболу провела свій перший матч в Ужгороді проти збірної Угорщини. Цей день відзначається тепер як Всеукраїнський день футболу. У 2011 році відбулося весілля принца Вільяма і Кейт Міддлтон. 29 квітня народилися 1768 року Георг Брандт, шведський хімік, який відкрив хімічний елемент кобальт. 1785 року Карл Дрез, німецький винахідник, серед його винаходів – велосипед, друкарська машинка та залізнична дрезина. 1859 року народився Опанас Булгаков – богослов, церковний історик, вихованець і викладач Київської духовної академії, батько письменника Михайла Булгакова. 1872 року Теофіл Ріхтер – український та радянський музикант, викладач, композитор. 1875 року Рафаель Сабатіні – всесвітньо відомий англомовний письменник італійського і англійського походження. 1926 року Пол Баран – американський інженер, вчений і винахідник, один з прабатьків сучасного інтернету. 1958-го – Мішель Пфайфер – американська кіноактриса. 1964-го – Ірина Фаріон – українська мовознавиця і політикиня. За православним календарем сьогодні День Ангела відзначають Леонід, Павло, Михайло, Ніка, Ірина, Галина та Василина. Як зміцнити імунітет навесні? Поговоримо про це далі. За інформацією з сайту «Дивись.Інфо», лише 10% людей можуть похвалитися потужним імунітетом, що захищає їх від усіх хвороб. Ще 10% людей мають вроджений імунодефіцит. Вони хворіють досить часто.
І у решти 80% сила імунної системи безпосередньо залежить від умов і способу життя. Сайт «Дивись.Інфо» радить уникати стресу. Звісно, стрес є частиною нашого життя і з ним стикається кожен з нас. Однак довготривалий стрес може зробити вас більш схильним до хвороб, починаючи від застуди і закінчуючи досить серйозними захворюваннями. Через хронічний стрес на тіло можуть впливати гормони, які негативно позначаються на імунітеті. Високий рівень стресу збільшує виробництво кортизолу, який пошкоджує імунні клітини. Тому навіть якщо у вас стресовий період, старайтеся в цей час зустрічатися з людьми, які покращують вам настрій. Крім того, сайт «Дивись.Інфо» радить перевіряти рівень вітаміну D і виходити на сонечко. Вітамін D відомий як вітамін сонця, може суттєво підвищити ваш імунітет. Нестача цього вітаміну пов'язана з сезонними застудами та грипом. Нестача вітаміну D доволі поширена, оскільки він поступає лише від сонця і лише деяких продуктів. Фізична активність та здоровий сон неабияк важливі для підтримки імунітету. Якщо ви поки що не почали займатися якимось видом спорту, то намагайтеся хоча б гуляти щодня. Півгодинна прогулянка допоможе не лише підвищити імунітет, а й покращити роботу мозку та серцево-судинної системи. Крім того, щоденні прогулянки сприятливо впливають на гарний сон і зменшення стресу. Тож, якщо ви піклуєтеся про свій імунітет, то долучайтеся до нашої руханки разом із Максимом Долженко. Доброго раночку, друзі! Сьогодні я завітала до тренажерної зали, аби дізнатися новий комплекс вправ від нашого тренера Максима Долженка. Доброго ранку! Доброго. Розповідай, що сьогодні для мене підготував? Значить, я підготував для тебе трибунці, така зарядка, яка тобі допоможе прокинутися і потренуватися, витратити велику кількість калорій. А треба буде трішки згадати дитинство, і ми побудуємо наше тренування сьогодні саме на стрибкових вправах і на швидких переміщеннях. Це просто кожен може зробити вдома або на вулиці. Що ж, супер, я готова вже зануритися у таке спортивне русло. Пропоную вже доєднатися і вам до нас. Перед будь-якою зарядкою, перед будь-якою руховою активністю потрібно розім'ятися трішки. Розімнемося дуже швидко і корисно. Вдих. Тягнемось вгору, видих. Робимо так потягушки, раза, три, чотири. Потім ми робимо плечима коло назад, перевіряємо, чи у нас все там працює з нашими плечима. Чудово працюють у Тані плечі. Тягнемось вперед, круглу спинку робимо, потім ручками назад, рівну спинку, руки в замок за спиною. Потягнулись, вдихнули, спина не болить. Значить, розігріваємо ноги. Бачите, як класно. Стопи ставимо паралельно одна одній і робимо перекати. Дуже швидко нагріває, розігріває колінні суглоби. Так. Таня вже звикла до цих вправ. Наробить їх кожен ранок. І повертаємось направо. Пружинку робимо для того, щоб розігріти кульшові суглоби. Маленькі такі пружні вправи. Окей, зміна положення, таз вниз. Правильно. Чудово. Збираємо ноги і в мене питання до тебе, питання. Ти в дитинстві стрибала в класики? Так, пам'ятаю, було таке діло. А як побачиш десь на вулиці, що крейдою намальовані класики, пострибаєш? Можливо, якщо нікого не буде поруч. І мені завжди це хочеться зробити, і я це завжди роблю, де б я не побачив це. Не знаю, з чим це пов'язане, але мені здається, що це з дитинства. Тож, у нас є невеличка така легкоатлетична драбинка, це не значить, що її обов'язково треба брати, вона нам просто показує, як ми будемо працювати, і вам буде зручніше розуміти, які вправи ми сьогодні робимо. Це можна робити без неї, уявляючи її, або якщо знайдете десь намальовані крейдою класики, можете самі стрибати так. Самі виходите і малюєте. Головне не на проїжджій частині. Точно, абсолютно вірно. І так, перша вправа – це ми зробимо невеличкі джеки. Ми будемо стрибати джеки, ноги нарізно і одна ніжка всерединку. Дві в сторону, одна всерединку. Руки де захочеш,
де тобі подобається, щось тримаєш. Ось так. Три підходи, побігли ще разом. І поки наша Таня гарно показує, як вона працює з кожної ніжки класики, тренер уважно дивиться. Тоді тобі потрібно зробити ще з іншої ноги. Приготувалась? Ага. Тепер інша нога у Тані попадає всередину. Головне не забувати змінювати їх. Не забувати змінювати ногу, бо одна нога напружиться. Максима, ну насправді я люблю дуже бігати. Можу я вже декілька кіл хоча б намотати тут? Можна намотати декілька кіл, а ми зробимо спочатку біг за хвостом і біг з високим підніманням стегна. Так, ага. Набігаєшся, як хочеш. Добре, пробуй. Давай. І треба перестрибувати з клітинки на клітинку і робити захист. Захист. Чим швидше ти можеш переставляти ноги, тим краще. І якщо ти виставляєш слід в слід, це буде чудово. Так. Таня набігається, теж більше не прийде. Скувацька думала, Віка каже. Іти не йти. Кинула монетку, каже, не піду. Ну, насправді, я вже набігалася і настрибалася, і я так розумію, ми йдемо вже до завершення. Так, і так, як всі люблять качати прес, то ми теж це зробимо і відчуємо себе дуже гарно. Заодно це дуже гарна заминка тренування. Розпочинаємо. І так, лягаємо на килим або на травичку, хто де що знайде, руки за головою. І почнемо з діагонального скручування, коли права ніжка йде вперед, і ми повертаємось вліво всім корпусом. Раз і два. Тягнемось одною рукою сильно вперед, а другою сильно назад. Стопи на себе. Ноги випрямляємо повністю, поперек притиснутий. Коли людина робить вправи на прес, вона відчуває, що зробила все можливе, що від неї залежало, для того, щоб її м'язи були сильні, а постава була струнка. Отак і Таня зараз старається зі всієї сили і робить діагональне скручування, аби її прямий і косі м'язи живота були підтягнуті. Таз вище, і ми тримаємо бокову планочку. І коли людина робить бокову планку, в неї працюють всі м'язи, особливо м'язи обличчя. Тому, коли ви тренуєтесь посміхатися, потім посміхатися легше в житті. Будьте позитивними. Не знаю, що я більше тренуюся. Скільки ти потримаєшся? Коли тобі? Та може 2 години. 2 години, Таня, обіцяла наступний челендж. Через 2 години зупиняємось. Все, відпочивай. Насправді, стоячи в такій позиції, я сподівалася, що ми вже завершили наше тренування, но... Но 2 години, є 2 години, тому стоїмо і дихаємо. Важливо в планці тримати нейтральне положення хребта, дихати дуже глибоко, відчувати, як енергія заповнює все твоє життя зранку і отримувати задоволення. Всі тренування мають бути задоволені. Як там задоволені? Нормально? Супер! Нарешті... У нас починається завершення і вправа на розтягування. Так, розтягнули сідниці, тепер розтягуємо стегна і відчуваємо гарний настрій. Можна ще потягнутися руками вгору і зробити такий рух руками вгору. Руки замок позаду і робимо глибокий вдих. Коли ви зранку виконуєте вправи на розминку, розтягуєтеся або робите зарядку, слідкуйте за тим, щоб ваші суглоби не відчували болю. Щоб ви не відчували болю будь-де, тому що біль – це небезпека. Так, навантаження має бути, як у Тані сьогодні. Було навантаження? Так, я відчула будь-яке твоє навантаження. Все, що було вправи, я їх виконала максимально точно намагалася. Так, і ви заряджаєтесь енергією, і саме це дає вам змогу бути тренованими і відчувати цю енергію на весь день. Максиме, я тобі дякую за таке тренування. Дійсно, я вже прокинулася, збадьорилася, чого бажаю і вам, і бажаю дивитися далі нашу програму «Доброго ранку, Черкащина!» Щоб захисні сили організму працювали на повну потужність, ваш раціон має бути збалансованим. Тобто ключовим тут є не конкретні продукти в щоденному вжитку, а саме культура прийому їжі. По-перше, ніколи не припускайте основні прийоми їжі, а саме сніданок, обід і вечерю.
А перекуси на ходу мусять увійти у минуле. По-друге, не відмовляйтеся від сезонних і місцевих продуктів. По-третє, сміливо скорочуйте вживання цукру, солі, алкоголю та споживайте лише необхідну кількість калорій. Включайте велику кількість сезонних продуктів, багатих антиоксидантами. Це допоможе підтримати здоров'я і підвищити імунітет. Антиоксиданти нейтралізують вільні радикали, знижують ризик серцево-судинних захворювань і раку. Джерелом антиоксидантів є цитрусові ягоди, виноград, ківі, яблуко, капуста, цибуля і шпинат. Далі ж я вам пропоную дізнатися, що смачного приготував Андрій Крижанівський. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати плачинту або вертуту, можна по-різному говорити, турки називають її, знову ж таки, бюрек по-іншому. В результаті, що це повинно бути? Це повинна бути така закручена, начинена спіраль, скажімо так, але начинювати можемо її по-різному. В першу чергу ми повинні приготувати прісне тісто. Отже, для цієї плачинти ми повинні приготувати прісне тісто. Для тіста беремо 500 грам борошна, 250 грам холодної води, пів столової ложки оцту. Ну і також беремо десь приблизно одну таку гарну дрібку солі. Тобто можна казати, що 3/4 чайної ложки солі ми повинні взяти для того, щоб приготувати це тісто. Ця плачинта вертута, тобто назви різні, можуть бути бюрек, може бути ця назва. Вони повинні складатися з того, що ми готуємо прісне тісто, потім це тісто загортаємо у якусь начинку, і вже після цього ми це тісто будемо запікати у духовці. Але перш ніж ми будемо його запікати, класична рецептура передбачає те, що ми цей виріб повинні залити олією, змішаною разом із вершковим маслом. Почнемо з того, що замісимо тісто. Отже, борошно ми пересипаємо у велику миску, де будемо замішувати його. Додаємо сюди сіль. Також уливаємо воду і додаємо оцет. Вода повинна бути холодна. Після цього ми повинні замісити однорідне гладеньке тісто. Тісто ми повинні вимісити хвилин 10-15 для того, щоб воно стало ось таке гладеньке, однорідне. І тепер ми знову ж таки перекладаємо його в миску. Накриваємо чи ще однією кришкою, чи мискою, чи накриваємо рушничком для того, щоб клейковина тіста набухла і потім з ним було набагато простіше працювати. Поки тісто буде відстоюватися протягом 10 хвилин, ми підготуємо начинку. Щодо начинки, будемо використовувати кисломолочний сир 400-500 грам. Сир бажано протерти, якщо це не сиркова маса. Також будемо брати приблизно 100-150 грам, ну, за вашим власним смаком, це можуть бути родзинки, сушені вишні, цукати, це можуть бути журавлини, як ви бачите у мене, і приблизно 100-150 грам цукру. Крім цього, десь пів чайної ложки солі ми повинні додати в начинку. Все це ми будемо перемішувати. Якщо ми говоримо про те, що це родзинки, ми повинні їх перебрати, промити. Якщо це сушені вишні чи журавлина, можемо одразу ж їх перекладати у сиркову масу і все це старанно перемішати. Найголовніше в цьому варіанті нам що зробити? Ми повинні замішане тісто порізати на кілька шматочків, приблизно на 6, і кожний шматочок тоненько розкачати. Крім цього, поки ми будемо все це робити, ми повинні зробити
витяжне тісто, надзвичайно тонюсіньке, яке ми будемо загортати у цю начинку, ми повинні вже розігріти духовку до температури приблизно 180-200 градусів, для того, щоб ми змогли запекти нашу вертуту. Крім цього, ми повинні підготувати форму, в якій ми будемо запікати. Форма повинна мати ось такі краєчки високі, це не дечко, це повинна бути все ж таки висока форма. Чому? Тому що коли ми тісто будемо розкачувати і загортати, ми будемо його формувати у вигляді такої довгої ковбаски, такого рулетика. І оцей рулетик ми повинні сформувати по колу. Після того ми повинні ще залити сумішу розтопленого вершкового масла, а також олії. І все це разом ми будемо потім запікати. Отже, приступаємо до формування вертути. Тісто розкачуємо якомога тоньше. Після того, як ми його розкачали до товщини менше, ніж, скажімо так, 1 мм, тепер ми беремо начинку, і начинку ми не будемо розмащувати, ми будемо так злегка посипати, щоб вона була така частково по всіх місцях. І вже після цього ми почнемо скручувати рулет. Як ви бачите, один рулет я вже підготував. Тепер наступний рулет ми також підготовлюємо, закручуємо. Закручуємо так щільненько. І після цього знову ж таки викладаємо у форму. Викладаємо довільно, йдемо від краю до центру. І так щільненько складаємо ось всі ці рулети, поки повністю не заповнимо форму. Коли ж ця вертута сформована, ми її скрутили ось таким равликом. Тепер зробимо кілька проколів по усій довжині вертути. Проколимо ножем або ж виделкою. І найцікавіше, для того, щоб вона була смачненька, гарненька і грунтяна, ми повинні залити її сумішу вершкового масла, а також олії. Будемо поливати цією сумішу таким чином, щоб уся поверхня вертути була змащена вершковим маслом та олією. Ну і також, щоб між краєчками цього рулета гарно просочилося це масло разом із олією. Це досить нагадує приготування баклави, коли ми повністю заливаємо приготовану заготовку вершковим маслом і ставимо запікатися у духовку. Як я вже казав, духовка розігріта. Якщо у нас духовка звичайна, без конвекції, це буде 200 градусів температура духовки. Якщо духовка у нас конвекційна, 180 градусів. Ставимо приблизно на 20-25 хвилин для запікання. Що ж, коли вертута запеклася, ось вона має такий чудовий вигляд, вона просочена і вершковим маслом, і олією, надзвичайно соковита і, безперечно, всередині ще і смачна начинка. Тобто таку страву ви можете готувати з вечора на ранок, готувати також на святкові дні. Я вам бажаю смачного, вдалого дня. До зустрічі! Доброго ранку, друзі! Нагадую, світ сьогодні відзначає День бажань та День джинсів. Саме про це будемо говорити далі. А просто зараз пропоную вам відволіктися на музичну перерву та дізнатися, якою ж буде погода. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря 29 квітня, вночі від 3 до 8 градусів тепла, вдень від 17 до 22 градусів. У Черкасах вночі від плюс 3 до плюс 5, вдень від 20 до 22 градусів тепла. Мілива хмарність без опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-18 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, впродовж доби його зріз зміниться падінням, відносна вологість повітря зменшиться. За прогнозом Черкаської дромоцентру, повітря в денні години добре прогріється, а в нічні послабить вихолоджування.
Доброго ранку, вітаю вас на UA Черкаси та дякую, що цей день розпочинаєте разом з нами. Сьогодні світ відзначає День джинсів. Також ми не могли оминути цієї теми і вирішили поспілкуватися з дизайнеркою одягу Ірмою Пашківською про те, чому ж джинсовий одяг такий популярний. Вітаю вас, Ірма, в нашій студії. Доброго ранку, вітаю. Ірмо, на ваш погляд, як гадаєте, чому джинсовий одяг уже стільки десятиліть такий популярний і, мабуть, у кожної людини все-таки є хоча б одна джинсова річ? Так, насправді, я думаю, сьогодні вже не знайти гардеробу без джинсової речі. Ну, як на мене, мабуть, все досить просто. Джинс – це універсально, практично і зручно за ціновою політикою. Універсально, тому що джинс можна одягати і поєднувати з будь-якими речами іншими в гардеробі. Це може бути як і для відпочинку одяг, так і для виходу десь на побачення чи на якусь зустріч з друзями. Також джинси практично, тому що, ну, взагалі, якщо трішки зазирнути в історію, то джинс було більш для зручності, для як робочий одяг створено. Зараз джинс – це дуже практично, тому що за ним зручно доглядати, за ним зручно, взагалі з ним зручно працювати, він дуже комфортний. Ну і цінова політика, тому що зараз можна знайти абсолютно на різну будь-яку зручну ціну джинсову річ. Це дуже зручно. Як змінювалася мода на джинс протягом років? Тому що джинс, от він якби є джинс, да, але ж протягом років якось він залишається, а все-таки вироби якісь інші. Так, насправді джинс просто змінюються фасони з трендами. Знову ж таки, повертаючись в історію, джинс – це одяг для робочий одяг. Для фабрик, для робітників більш створювалися. Він виглядав, речі були більш схожі на комбінезони. Тобто це були штани з деякими підв'язками, підтяжками. З часом джинс почали фарбувати, він став набувати вже зручного нам звичного фасону. Ми можемо пригадати об'ємні, мішкуватий спочатку він був, потім пригадати часи хіппі, де з'явився кльош, і джинс вже почали використовувати як спідниці, як жилети. І далі наші 90-ті, які сьогодні повертаються частково, це комбінезони знову ж таки стали, були актуальні шорти, спідниці, вже все коротше. І змінювався просто фасон. І той джинс, який вже сьогодні до нас прийшов, мабуть, це вже палітра 2000-х, коли з'явилися скіні, коли з'явилися вже нам близький джинс по фігурі. Десь така історія, еволюція. Я думаю, що він ще дуже багато буде змінюватися, набувати форми іншої. Саме цієї весни, от цього літа, яке має скоро настати, що буде актуальним саме з джинсового одягу? Так, до речі, як на мене, 2020 – це тренди саме для людей на будь-який смак, тому що сьогодні актуально цього року, цієї весни, літа, вузькі скіні, ті, про які я говорила, актуальні прямі джинси. І мені здається, це класика, яка має бути просто в гардеробі класичні, класичного кольору, просто прямі джинси. Знову повертається кльош від колін, кльош від бедра, їх можна трубами назвати. Також банани, бойфренди, все, в принципі, все актуальне. І, до речі, в моду повертається занижена талія, саме на 2020. Да, всі подіуми, в принципі, пропонують нам це. В моду входять широкі підвороти, рвані потерці джинси, які ось ми буквально ще останні роки вони виходили з моди, про це говорили всі спеціалісти, і сьогодні вони повертаються. Єдине, що я від себе хотіла би порадити, щоб пам'ятати, що занижена талія і широкі підвороти, і всі ці, вони крадуть зріст. І про це варто пам'ятати при виборі, що це все ж таки або підбори, або для високого зросту. Ну і потертості, рвані джинси – це те, що додає нам об'єму, тому теж треба бути обережним. А з якими іншими тканинами і взагалі виробами ми можемо поєднувати джинсовий одяг? Він універсальний, як я вже говорила, я думаю, що абсолютно з будь-якими. Мені дуже подобається поєднання з шифоном, шифоновими сукнями, спідницями. Джинс можна поєднувати з якимось об'ємним. По-перше, якщо це об'ємний верх, то можна з вузькими якимись просто брюками чи спідницями.
Якщо це навпаки об'ємний, то можна тут з будь-яким, як на мене. Як на мене, з будь-яким. Я сама дуже люблю сукнями. Я прихильник сукні, всі це знають, я думаю. І є, в мене джинсова куртка до будь-якої сукні – це must-have. Особисто вам подобається працювати з джинсом, от як дизайнер? Дуже подобається. Джинс надзвичайно комфортна в роботі тканина. Він неймовірно комфортно себе поводить в пресуванні, в розкрої. Мені дуже подобається, імпонує, що джинс можна просто обрізати край і залишити. Це, і до того ж це ще й тренд зараз. Неймовірно комфортна тканина. Вона дуже гарно лягає, приймає будь-яку форму, гарно криється. Дуже комфортно. Ви виготовляєте речі із малюнками на джинси, так. Правда? Як взагалі у вас виникла така ідея от малювати такі прям витвори мистецтва? Це дуже цікаво, тому що на початку, коли ми починали цим займатися, це було дещо нове для міста нашого. Це було 2 роки тому, ми створили з колегою першу нашу колекцію. Так, це така вже певна історія. Моя колега, моя подруга, художник, дизайнер Владислава Долетій якось з'явилася в джинсовій куртці, яку вона вирішила, вона їй здавалася вже, я думаю, дещо набридлива, і вона вирішила її оздобити. Вона розмістила на спині певний принт ручної роботи. Зустрічаю я Владу і кажу, це треба колекцію робити, це дуже круто. І якось ми настільки сіли, розговорилися, що буквально за 2 місяці ми зробили близько 12, здається, моделей, наскільки я вже сьогодні пам'ятаю, саме з принтами ручної роботи. Ми зайнялися повністю створенням. Тобто ми можемо як наносити принт на готову вже річ, так і створити з нуля якусь річ. Так в нашій колекції було, ми повністю шили і розписували одяг. А яким був перший малюнок? Що там було зображено? Перший малюнок – це, мабуть, символ нашої всієї подальшої колекції. Це були вуста. Тому що ми працюємо в стилі пінап. Це така наш один із напрямків. І перший саме був в стилі пінап, червоні вуста. А зараз, зазвичай, що ви втілюєте на цих малюнках? Абсолютно різні принти. Якщо стосується нас, те, що нам по духу, то це може бути по настрою. У нас є квіти, у нас є ось подібні дівчата, абсолютно різні принти. Або ж, якщо це замовлення, наприклад, то абсолютно на замовлення самого клієнта ми можемо виготовити будь-який принт. А от клієнти найчастіше що просять? Що просять, мені, ну, це дуже індивідуально, кожен, що по духу. У нас була клієнт, яка з ім'ям Лариса, вона себе асоціює з чайкою, вона просила море. І в неї куртка була – це море, хвилі бурхливі, чайки довкола, тобто така красива історія була. Дуже різне, дуже особисте. І, до речі, мені здається, по малюнку можна визначити особистість людини. От, яке замовлення звертається, вже ти так розумієш, що приблизно хоче собою сказати людина. А були замовлення якісь такі, ну, що вам запам'яталося? Можливо, так зацікавили прямо вас, такі особливі якісь? Я думаю, що вони ще попереду, ми їх чекаємо, а поки це, мабуть, запам'яталася саме наша колекція і це наші дівчата. У нас є ціла лінія саме от подібних дівчат. Біляві, руді, абсолютно різні, на різні типажі, стилі. Це, мабуть, зараз вони найяскравіші, так на спогад перше, що приходить. А є якийсь прототип оцих дівчат? Чи ви їх просто з голови берете? Це швидше з голови. Ось ця історія, я, наприклад, дуже мрію зараз, мабуть, про море, як багато хто, і тому з'явилася така дівчина вже натхненна десь там в фантазіях на море. Тому я думаю, що це... Хоча я коли працювала, наприклад, у мене з'явилася, думаю, у Влади також з'явилася ідея, що можна дійсно створити такий комусь, навіть не присвят, а образ, чийсь образ внести на малюнок. Ірма, розкажіть, будь ласка, яким чином взагалі наноситься оця фарба? Яка технологія цього витвору мистецтва? Так, в принципі, для роботи потрібно небагато. Потрібна фарба спеціальна, текстильна, акрилова. Пензлики, які будуть зручні в роботі, я думаю, це досить теж індивідуально можна пробувати, і в процесі ви знайдете свої. Значить, потрібна невеличка дошка ДВП,
потрібні зажими, фіксатори на цю дошку, тому що ми надягаємо куртку, щоб вона не змінювалася, не деформувалася під фарбою. І, в принципі, ну, мило або крейда, щоб ми нанесли контур. Тобто спочатку все починається з того, що ми наносимо контур, формуємо. Я працюю з розкрійним милом, мені так зручніше. І далі починаю працювати. Спочатку я зафарбовую в світлі відтінки, а потім наносимо, доповнюємо темних-темних і створюємо вже таку фактуру. В принципі, все. Ну і що важливо, що в кінці нам потрібно обов'язково цю фарбу зафіксувати праскою. Праску краще через певну тканинку, продюшку. Такий одяг, він практичний? Так, він практичний, як, хоча, мабуть, здається на перший погляд, що не зовсім практичний. Він практичний. Особисто я, наприклад, перую в делікатному режимі, в пральній машині. Його можна пресувати, його можна прати. Він не боїться температури, ні високої, ні низької, в принципі. Єдине, що не варто його сильно складати. Можна його зминати, але сильно не варто. Ірмо, я вам дуже вдячна, що завітали до нашої студії, розповіли нам про такий чудовий одяг. А нашим глядачам я раджу подивитися сюжет від наших колег із Сум. Дивімось. Усім доброго ранку! Сьогодні ми разом з вами своїми руками навчимося шити резинку для волосся. Це чудовий спосіб використання клаптиків тканини, яких у любителів рукоділля можна знайти просто безліч. Отож, нам знадобиться цупка тканина і невеликий відрізок гумової стрічки. Аби визначити, скільки саме нам потрібно тканини, беремо стільки гумової стрічки, скільки вважаємо за потрібне, складаємо цей відрізок навпіл і розтягуємо. Довжина потрібного нам прямокутника тканини має бути мінімум удвічі більшою, аніж довжина розтягнутої стрічки. Щодо ширини прямокутника, то вона також має бути не менш як удвічі більшою, аніж ширина самої резинки. Не забуваємо також про припуски на шви – близько 1 см. Вирізаємо необхідну нам деталь. Починаємо шити. Складаємо прямокутну деталь лицем всередину вздовж довшого зрізу і прошиваємо на швейній машинці. Вивертаємо. Тепер за допомогою великої шпильки втягуємо гумову стрічку всередину. З'єднуємо її кінці і прошиваємо на машинці. Нам залишається з'єднати кінці деталі із тканини. Завертаємо один край всередину, а другий заправляємо в нього. Прошиваємо ось тут на машинці або зашиваємо вручну. Ось і все. Резинка для волосся повністю готова.
ми разом з вами дізнаємося, як можна прикрасити трикотажний світшот. Ця річ вже була прикрашена принтом, але після першого ж прання від яскравих літер залишилося лише бліде зображення. Ми його використаємо в якості основи. Аби повернути напису яскравість, вишиємо літери синіми нитками. Вишивати будемо гладдю. Для гарного результату нам знадобляться п'яльця. Тканина в ідеалі має бути 100% бавовняною, тобто сильно не розтягуватися. Отож, у першу чергу надягаємо п'яльця. Їх розміру має бути достатньо для конкретного зображення. Беремо голку. Нитку муліне розділяємо на три рівні частини, по дві тоненькі ниточки. Втягуємо нитку в голку і починаємо вишивати. Заводимо голочку зі зворотнього боку, залишаючи позаду невеликий хвостик. Пізніше ми його закріпимо кількома стіжками. Робимо стіжок за стіжком. На округлостях робимо коротші стіжки, намагаючись заповнити всю площу нитками, аби не було пробілів. Водночас ми маємо уникати надлишкових потовщень, тоді робота буде дуже акуратною. Зворотній бік виглядає так. Якщо боїтеся шити одразу, можна потренуватися, зробити невелику вишивку на окремому шматочку такої ж або схожої тканини. Коли нитка закінчується, ми теж не робимо ніяких вузликів. Просто заводимо нитку під вишивку, кілька разів повертаючись, так як показано на екрані. Літери без округлостей вишивати взагалі дуже просто. Усі стіжки рівненькі, однакової довжини. Коли робота вже майже завершена, саме час випросувати світшот. І все. Тепер він такий яскравий, як нам того і хотілося. Вітаю вас, друзі! Наш ефір добігає кінця. Я ж бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Ми ж із вами побачимось уже завтра.